Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Росіяни втікають з Херсона, і про це ми будемо говорити з херсонським журналістом видання «Мост» Сергієм Нікітенком. Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Насамперед, що коїться зараз в Херсоні, адже міністр оборони Росії Шойгу сказав про виведення військ на лівий берег. Чи є вже цей рух, чи виводять війська? Ну, зрозуміло, що так швидко ми нічого не знаємо, бо в Херсоні, по-перше, величезна проблема зі зв'язком, як внутрішнім цим російським мобільним, так і з інтернетом. Буквально тут нещодавно з'явився з інтернету одного провайдера, дуже слабенький, але люди виходять на зв'язок. Але є інша складність, що після другого дня ніхто не виходить на вулиці. Тобто, ну, зараз люди можуть побачити щось у свої вікна, да, максимум. Ну, поки що нічого такого нам не казали. Скільки загалом військ в самому Херсоні перебуває російських? Ну, важко сказати, скільки, тому що, ну, нам розповідають вже тиждень люди, що бачать військових перевдягнених, як каже наша розвідка, бачать в промислових зонах, що там є військові, є військова техніка, яка рухається ночами, і, в принципі, ну, сьогодні джерела називали цифри різні, від 20 до 50 тисяч, да, на правому березі, не в самому Херсоні. Це стосується, ну, від Снігурівки до Олександрівки і так само до Береслава, да, в трикутнику цьому, умовному трикутнику. Я, в принципі, не знаю, але, ну, те, що кажуть наші друзі, знайомі, хто, ну, має контакти в сільських регіонах, що їх дійсно там багато. А чи було для вас так сенсацією, такою несподіванкою, радше, вихід військ з правого на лівий берег, чи принаймні, власне, указ про це? Ну, ситуація така, знаєте, ну, по-перше, ми ж бачили, що коїться ще з середини жовтня. Спочатку вони вивозили дітей, називали це не евакуацію, потім почали вивозити колаборантів, уже назвавши евакуацію, потім всіх бажаючих, пам'ятники, архіви, музеї. Ну, і стало зрозуміло, що це все, в принципі, ну, очікувана річ. Але, ну, прям, щоб так зразу, да, відразу. Ну, хоча я тут думаю, що це якась пастка. А, власне, хотів також про це поговорити, адже це була одна з версій про те, що Збройні Сили України намагаються таким чином заманити в місто. Як гадаєте, все-таки чи це пастка, чи ні? Якщо наші зайдуть туди, чи вони зайдуть в місто з військами, чи без військ, але для того, щоб, в принципі, можна було б місто обстріляти з артилерії, яка буде вже на лівому березі? Ну, це, скажімо, дві різні частини. Перше, вони не готують сам Херсон до оборони. Я це кажу, починаючи там з березня, що немає ніякої підготовки до оборони, немає ніяких фортифікаційних укріплень навіть навколо Херсона. Ну, навколо є, да, там по умовній лінії Білозерка-Музиківка, ну, це села на, в напрямку на Миколаїв, да, з двох боків Миколаївської траси. Там є укріплення, вони були побудовані ще в березні-квітні, там вкопана техніка, про них всі відомо, всі на цій лінії знаходяться, відомо вже всі в Україні Чорнобаївка, там укріплення були. В інших місцях нічого не було. Про артилерію. Зрозуміло, що ми даємо собі раду, що лівий берег Дніпра навколо Херсона, ну, від Херсона до Нової Каховки, це в більшості своїй ніякий не берег, а декілька кілометрів, інколи до 10, а то й більше кілометрів вглиб, це плавні, тобто це на плавні землі. Це, там не можна не те, що проїхати технікою чи машиною, там людині пройти дуже важко. Зрозуміло, що там ніяких окопів, ніяких укріплень не буде, це неможливо. І зрозуміло, що російські війська будуть стояти по суші, да, за плавнями на лінії від, грубо кажучи, Кінбурзької коси, да, Миколаївської області, старої Збурівки, Олешок і далі до Нової Каховки.
і будуть вони стояти далеко. Зрозуміло, що у них буде соблазн обстрілювати це місто Херсон, будуть обстрілювати артилерію, так само, як обстрілюють зараз Миколаїв ракетами. Да? Ну і, в принципі, ми це розуміємо. Я не знаю, наскільки до цього готуються Збройні Сили України, да, про що там думають, це не моя справа. Да? Але я так розумію, що і там розуміють цю небезпеку. Хотів також вас запитати про три, якщо не помиляюсь, підірвані мости сьогодні на Херсонщині. Це перед відступом російські військові їх підірвали, чи це наші військові? Ну, там їх далеко вже не три, я знаю, мінімум 6 мостів, які підірвали, а чув ще про 2 маленькі, тобто вже 8 мостів. Зрозуміло, що найбільший з них – це Дарівський міст, він проходить через річку Інгулець, яка розділяє між собою 2 райони Правобережної Херсонщини. Це Береславський район і Херсонський район. Зрозуміло, що підірвавши цей міст, росіяни, а він вже майже не працював, він був постріляний хаймарсами ще влітку і фактично не діяв, хоча пасажирські авто там проїжджали інколи. Зрозуміло, що після цього, до речі, перший нормальний міст з пропускною здатністю знаходиться мабуть, вже в Дніпропетровській області, можливо, в Кривому Розі або там десь. Бо мости, я бачив на минулому тижні, був Великий Олександрівці, на Інгульці міст взорваний. Є мости військові, я не буду казати де, але вони є, але то чисто військові мости українські. Тобто росіян зараз немає можливості перекидати з лівого на правий берег Інгульця, щоб ви розуміли, це теж це дві частини лівобережного Дніпра, букви Т, да, сходиться. Фактично це означає, що вони не будуть більше у них немає більше потреби в цьому, в тому, щоб перебрасувати війська. А як відомо, 25-26 лютого, коли ще міст Антонівський тримали наші танкісти, наші десантники з 59-ї, 80-ї бригад, якраз оцей міст через Дарівку зіграв основну роль, що він був цілий. Росіяни пройшли через Каховську ГЕС, тобто і наліво пішли вдовж по трасі і вийшли прямо на Херсон в тил фактично нашим військам. Тому їм довелося покидати Херсон. Зараз ситуація кардинально інша, тому що моста цього нема, сполучення нема. І росіяни намагаються, що це їм дасть час переправитися там в районі Береслава, навести переправу, мабуть, це буде в районі села Львово, це звучно з вашим містом, да? І, в принципі, тут, в районі Антонівського моста, мабуть. Що з Кирилом Стримоусовим, колаборантом, один з найвідоміших на Херсонщині? Чи він повторив долю мостів і його ліквідували? Чи є у вас інформація щодо цього? З величезною долею вірогідності він став хорошим руським, як і мріяв все життя бути руським. Він їм став, але хорошим. Зрозуміло, що точно підтвердження у нас нема, ми не бачили тіла, але, скоріш за все, всі джерела, скажімо, кажуть про те, що таки він загинув. Це чудова новина, звичайно. Насамкінець, Сергію, я розумію, ви не військовий, але Херсон – це єдиний обласний центр, який росіяни взяли з початку повномасштабного вторгнення, тепер вони його втрачають. Наскільки це ляпас російській армії, наскільки це показує, демонструє її нікудишність? Важко сказати. Зрозуміло, що це, перш за все, це політичний удар, тому що мова йде про єдиний обласний центр з 24-х, які їй вдалося Україні захопити. Не 24-х, у них є ще в руках Луганське, Донецьке, я маю на увазі 24 лютого. Єдиний обласний центр, єдиний успіх військово-політичний. Зараз їм доведеться його залишити, але я так розумію, що на фоні інших проблем, яких у них є,
Це не така вже прям і серйозна втрата з точки зору внутрішнього обивателя. Да? І в принципі, якщо ми вже кажемо про внутрішню частину цієї історії, то мені здається, що вони зможуть своєму дебілізованому виборцю, да, цьому телеглядачу, пояснити, що це навпаки перемога. На сам кінець, який Херсон вони залишають, чи місто вже практично повністю розграбоване, чи насправді ні? Так, місто дійсно, можливо, не повністю розграбовано, але Херсон зараз уявляє просто жутку таку картину. По-перше, в Херсоні перебої з електроенергією, а це означає, що перебої з водою, тому що Херсон не п'є воду з Дніпра, ми п'ємо воду з артезіанських свердловин, яку треба піднімати за допомогою електронасосів. В Херсоні частково немає опалення, і ситуація ще буде погіршуватися. В Херсоні проблеми з телефонним зв'язком, майже немає інтернету, розграбовані всі магазини, супермаркети, аптеки майже не працюють, майже повністю, скажімо, вивезено все обладнання більш-менш цінне з ресторанів, заводів якихось, я не знаю, з інших закладів. Облдержадміністрація розграбована, звідти витягли меблі. Розграбовані два музеї, майже, не повністю, але серйозно пограбовані. Вивезений Державний архів Херсонської області. Тобто, фактично, ми втратили свій пласт історії культури. Вивезено, але, на щастя, вивезені пам'ятники російським полководцям, і це з позитиву. Пограбовані морський порт, затоплені суда, які стояли на судоремонтному заводі. З цих судів виливається в Дніпро досі то паливо, паливо-мастильні матеріали, і зараз там вже екологічна катастрофа. Тобто ми отримуємо місто холодне, пограбоване, майже без, скажімо, якихось ознак цивілізації, але там залишаються наші люди, це наш Херсон, там наші будинки, і всі ми будемо скоро туди повертатися. Сергій, дуже дякую вам за розмову. Сергій Нікітенко, журналіст херсонського видання «Мост», переконаний, що після Херсона ми звільнимо і Херсонську область усю. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.